вітання. В студії Олександра Литинська. За народними прикметами у період цвітіння черемшини завжди стоїть прохолодна погода. А от про температурні показники найближчої доби вівторка 18 квітня пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на заході мінлива хмарність, яка відзначиться нерясними дощами та подекуди снігом. На термометрах вночі близько нуля у денну пору ртутні стовпчики фіксуватимуть 7-10 тепла. Нічна температура у північних областях коливатиметься від 0 до плюс 4, денна становитиме 8-10 градусів. Протягом доби тут очікується мінливо-хмарна погода, місцями в супроводі невеликих опадів. Доба на сході відзначиться теж хмарним небом та нерясними опадами. Температура повітря по регіону в середньому 7 градусів вночі та 13-15 тепла буде в денні години. На півдні країни термометри фіксуватимуть схожі показники упродовж ночі 6-7 вище нуля та в середньому 13 градусів у день. Спостерігатиметься мінлива хмарність і так само прогнозуються опади з невеликою інтенсивністю. На Кримському півострові похмура та дощовита погода, а прогнозована температура повітря вночі 6-8 градусів і 11-13 покажуть термометри в денну пору. 3-5 вище нуля упродовж ночі та 11-12 у день прогнозується в центральних областях. На всій території стоятиме хмарна з проясненнями погода, а от нерясні опади пройдуть лише місцями. Споруд, які вціліли після великої пожежі на Подолі 1811 року, у Києві залишилося лише кілька. Одна з них – номер 2 на Братській. Її проєкт створював архітектор Іван Григорович Барський. Зводили цегляну будівлю у 60-х роках 18-го століття як зерносховище та хлібний магазин на замовлення київського магістрату. За час свого існування будинок неодноразово змінював призначення. 1828 року в його стінах розміщувалися казарми, а у 1850-х, як переповідають, ці приміщення займала пересильна в'язниця, де певний час навіть утримували Тараса Шевченка. Нині споруда є одним з корпусів Вищого професійного училища водного транспорту. А далі про погоду. Тож, слабка хмарність пануватиме цієї доби над столицею та областю, подекуди за прогнозами дрібні дощі. Температурні показники суттєво не зміняться у нічну пору, ртутні стовпчики фіксуватимуть 1-3, а в день термометри покажуть 9-11 вище нуля, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Зичу соняшного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!